Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Головне за сьогодні. Перше, ще раз вітаю усіх українських сержантів та старшин з професійним днем. Я дякую кожному сержанту, кожному старшині, які дійсно дбають про воїнів, підтримують бойовий дух у своїх підрозділах та вміють бути лідерами для солдатів. За час повномасштабної війни більш ніж 13 тисяч сержантів були відзначені державними нагородами. Напередодні я підписав указ про нагородження ще сотні українських сержантів, найкращих, найсильніших. Пишаюся вам усіма. Друге за сьогодні. Введено в дію кілька рішень РНБО щодо санкцій. Майже 40 російських юридичних осіб і більш ніж 100 фізичних осіб, зокрема ті, хто причетний до викрадення і депортації українських дітей з окупованої території, а також особи, які різним чином допомагають російському терору проти України. Посилюємо тиск нашої держави на них. І кожен з них повинен відповідати за те, що наробив. І жодного зв'язку цих людей з Україною ми не залишимо. Третє. Я хочу відзначити країни, які цього тижня оголосили про нову допомогу нашій державі. Німеччина, Фінляндія, Литва. Дякую за нові оборонні пакети. Естонія протягом наступних років буде збільшувати безпекові інвестиції у виробництво боєприпасів. І це важливо. Норвегія та Британія. Є рішення про нові гуманітарні пакети для України і українців. Дякую. І вже готуємо нові кроки, безпекові кроки наступних тижнів. Зокрема, це стосується посилення ППО. Ще одне. За минулу ніч у нашому небі були знищені майже 30 шахедів. Я дякую всім воїнам мобільних вогневих груп, авіації наших повітряних сил та зенітним ракетним військам. Ваша влучність, хлопці, це буквально життя для України. Чим ближче до зими, тим більше буде російських намагань зробити удари потужніше. Усім нам в Україні важливо бути ефективними на 100%, попри всі складнощі, попри всю втому. Попри будь-які намагання послабити Україну. Повага і слава усім, хто б'ється заради держави. Усім, хто допомагає та працює, щоб Україна могла захищати і захистити незалежність. Це залежить від кожного, від кожної, хто стійкий, від усіх, хто ефективний. Від кожного і кожної, хто може додати і додає Україні сили, перспектив. Будь ласка, використовуйте кожну можливість, щоб посилити державу. Слава Україні!